Сьогодні законом заборонена будь-яка політична реклама чи передвиборча агітація на користь кандидатів народні депутати. Незважаючи на це, скрита реклама на банерах все ж присутня по всьому місту. День тиші офіційно розпочинається з 12-ї години ночі суботи. Напередодні виборів і в день голосування будь-яка агітація за кандидатів народні депутати Верховної Ради категорично заборонена, аби виборці без маніпуляцій зробили свій вибір. Але по всьому місту можна спостерігати приховану рекламу. Чи є це порушенням закону, чи просто підступний хід піарників, розкаже політичний аналітик. Я вважаю, що це незаконно, тому що не можна фінансувати агітацію, тобто не можна агітувати не з виборчого фонду. Стикався з цими банерами, з бордами, тобто це борди без прізвищ, без фотографій кандидатів, але у тому ж стилі, у тій же цвітовій гамі і з тими же лозунгами, з якими йдуть на вибори кандидати. Ми опитали дніпрян, чи заважає їм політреклама кандидатів, мажоритарників та партій. Ну, чесно говоря, ми вже устали від цього всього. От реклами везде, на кожному під'їзді, на кожному углу. Тобто це излишне. Я считаю, что это неуместно. Мне кажется, что это, ну, те политики, которые так делают, к ним сразу, ну, отношение такое. Ну, ребят, не так все понятно, что делать. Негативно. Мне просто все это надоело за всю мою жизнь, вот, понимаете? И ничего хорошего из этого нет. Вот почему. Ні, особисто мені вона не заважає, але я вважаю, що тим, хто ще не знає, за кого голосувати, можливо, вона зіграє якусь роль, можливо, вирішальну. Тому я негативно до цього. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».